Кожна держава прагне до зміцнення свого науково-технічного потенціалу. Це є гарантом її подальшого розвитку, добробуту громадян. Виховання своїх науковців потрібно розпочинати зі шкільної парти. На сьогодні найпопулярнішим та дієвим методом роботи виявлення підтримки та розвитку обдарованих дітей є проведення конкурсів різних рівнів – від місцевих до міжнародних, учнівських олімпіад, від шкільних до всеукраїнських. У закладах освіти міста щороку здійснюється робота з обдарованою молоддю. Діють шкільні наукові товариства. Учні беруть постійну участь у різних конкурсах, турнірах, олімпіадах, змаганнях. Управлінням освіти підтримується ця робота, систематично надається допомога. Окрім того, ми змогли знайти підтримку і взаєморозуміння із Департаментом освіти і науки Київської обласної адміністрації у напрямку проведення олімпіад у режимі онлайн. І цьогоріч більшість з них якраз проводилася саме так. Підтримка та розвиток обдарованості є одним із пріоритетних напрямків сучасної освіти, оскільки поступ будь-якої країни, регіону, міста залежить саме від здатності її громадян нестандартно, креативно мислити, впроваджувати перспективні інновації в різні сфери суспільного життя. Всі здобутки і перемоги наших учнів, вони є вагомими. Зокрема, хочеться відмітити ліцеїстів, тому що це дійсно лідери у даній формі роботи. Учні здобувають перемоги, але це нелегка, клопітка, плідна, наполеглива праця педагогічних колективів, вчителів окремих, а також самих вихованців. Талановиті діти – це той ресурс, з якого створюється інтелектуальна еліта. Інтелектуальну еліту будь-якого народу становлять особистості творчі, яскраві, мислячі. Саме про таких дітей і піде мова в нашому сюжеті. Протягом жовтня 2018 року серед учнів закладів загальної середньої освіти міста Славутича був проведений перший шкільний етап, а з листопада по грудень 2018 року – другий міський етап олімпіад 16 навчальних предметів. У першому шкільному етапі взяли участь 1589 учнів 5-11 класів. Найбільш активними учасниками першого етапу олімпіад за віком були учні 8-9 класів. У другому міському етапі взяли участь 423 учні 6-11 класів закладів загальної середньої освіти міста. 268 з них стали переможцями. Активність участі в олімпіадах другого етапу наступна. ЗОШ номер 1 – 100 учасників, ЗОШ номер 2 – 13 учасників, ЗОШ номер 3 – 66 учасників, ЗОШ номер 4 – 37 учасників, ліцей – 207 учасників. Переможцями міського етапу олімпіад стали 268 учнів. За рейтингом перемог слід відмітити 17 учнів, які вибороли по 4-6 призових місць. У загальноосвітній школі номер 1 – Павло Пузанов, 8А, Катерина Кравченко, 10А і Тетяна Родинок, 10-й Б-клас. У загальноосвітній школі номер 3 Михайло Гонтар, 7-й Б. І в ліцеї Ілля Андрієв, 12-та група, Роман Шам, 12-та група, Ігор Неділя, 13-та група, Іван Базилєв, 22-га група, Анастасія Рамуль, 22-га група, Тетяна Македон, 22-га група, Юлія Макарчук, 31-ша група, Радмила Мартиненко, 32-га група, Катерина Бабич, 33-ця група, Вікторія Лученко, 33-ця група, Надія Січко, 32-га група, Наталія Захарчук, 42-га група та Софія Куліш, 43-ця група. Загалом 79 вчителів закладів загальної середньої освіти підготували переможців до другого етапу олімпіад. В обласному етапі предметних олімпіад взяли участь 44 учні, з них переможцями стали 32 учні. Учасників третього етапу міжнародних та всеукраїнських обласних предсетних конкурсів було 8, з них – 3 переможці. Якість виступу – 37,5%. Вагомі наші здобутки і результати цьогоріч, зокрема і на олімпіадах третього етапу, це 73% перемог від усіх учасників, 32 перемоги, 5 перших місць,
місць і безпосередньо учні брали участь у четвертому етапі олімпіад. Хочеться відзначити результативність даної роботи, зокрема, учениці 10 класу Славутицького ліцею Бабич Катерини, яка брала участь у всеукраїнському етапі олімпіади з біології і, відповідно, посіла третє місце. Ця олімпіада проводилася у Харкові. Дякуємо всім учням за такі здобутки, за такі результати, їхнім наставникам, тому що це професіонали своєї справи, які вміють робити свою роботу, вміють знайти оту родзинку, підхід до кожної дитини. Дякуємо також батькам за їхню підтримку і допомогу. І особливо, звичайно, ми гордимося даними перемогами наших дітей, пишаємося ними і бажаємо в подальшому їх нових звершень, здобутків, досягнень і нових перемог. На республіканському етапі Київську область представляли наші славутичани. Профільне навчання в ліцеї є підґрунтям високих результатів ліцеїстів на інтелектуальних змаганнях, що безпосередньо довели учениці 33-ї групи біолого-хімічного профілю навчання Бабич Катерина та Лученко Вікторія. Захопленість наукою 21-го століття, якою є біологія, напружена розумова діяльність, налаштованість на перемогу дозволили Бабич Катерині стати переможцем обласного та призером республіканського етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з біології. Екологічний проєкт дослідження якості середовища міста Славутича інструментальними та біоіндукційними методами, виконаний Лученко Вікторією, отримав найвищу оцінку обласного журі олімпіади з екології та був чільно представлений на республіканському етапі олімпіади з біології. Розкажи, будь ласка, які почуття тебе переповнювали, коли ти дізналася, що ти переможець? Спочатку я не повірила, тому що для мене це було раніше нездійсненною мрією. Я дуже хотіла потрапити на республіканську олімпіаду, коли дізналася, що зайняла місце. Це для мене було таким шоком спочатку. Я десь 2 дні відходила ще. Але потім я справді почала пишатися собою. Це надало мені якоїсь впевненості, можливо, більше в собі. Це був твій перший досвід, коли ти приймала участь в олімпіадах, чи раніше ти приймала участь? Я приймала участь в олімпіадах, але не на такому рівні. Мій максимум – це був обласний рівень, 2-е місце в минулому році. А яким було завдання і як ти до нього готувалася, хто тобі допомагав? У нас було 2 тури – це теоретичний і практичний тур. Теоретичний тур складався з тестів групи А з 1 відповіддю, з тестів групи Б з декількома відповідями і з тести групи В, де треба вказати вірні чи невірні твердження. І також з практичного туру, де нам надали 3 практичні завдання. Практичні завдання – перше було це розтин таракана, і 2 завдання на біохімію. Наскільки цікаво для тебе розтинати тараканів? Мені дуже подобається. Чи плануєш ти пов'язати в майбутньому своє життя з біологією? Звичайно. Ти в якому напрямку? В медицину. Ліцеїсти всебічно обдаровані особистості, тому цілком природно, що учень математичної групи Єгор Фомічев переміг на обласній олімпіаді з англійської мови та гідно виступив на республіканському рівні. До речі, на наше питання, чому вирішив поглиблено вивчати іноземні мови, відповів англійською. Я брав участь у цих олімпіадах, бо вважаю англійську мову дуже важливою. Це мова міжнародного спілкування. Крім того, мене надихали такі великі особи, як Вінстон Черчилль, Леонардо да Вінчі, які писали та розмовляли англійською. Бажання ліцеїстів рухатися сходинками наукового пізнання довкілля реалізується у наукових відділеннях ліцейського осередку Плеяди Славутицького наукового товариства учнів Київського обласного територіального відділення Малої академії наук України. Поточного навчального року на обласному етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН України 3 випускниці ліцею Катерина Федченко, Наталія Захарчук та Катерина Карячка посіли 2 місця. Взагалі ліцеїсти щороку практикують приймати участь в конкурсі науково-дослідницьких робіт. І тому я дізналася саме про цей конкурс від своїх попередників, а також від своєї вчительки. Чому саме я обрала цю тему і чому я взагалі вирішила приймати участь в цьому конкурсі? Тому що
При вступі в вищий навчальний заклад завжди практикується така тема, коли захист своїх курсових робіт. І, по-перше, це було б дуже гарним тренуванням для моєї подальшої, для мого подальшого навчання. А також я вибрала свій профільний предмет, який пов'язаний із моїм сьогоднішнім навчанням, а також із навчанням у майбутньому. Так як я планую пов'язати своє життя із біологією, то а також із захворюваннями людини, її організмом, то ну, ця тема є досить актуальною для мене і корисною. І ти в презентації досягла, і як важко подивитися? Ну, на Славутицькому рівні це було, звичайно, не так складно, як уже пішло далі на другому етапі, на обласному етапі. Сперше, з чим я стикнулася, коли приїхала до іншого міста, в мене не було якогось такого особливого хвилювання чи ще чогось. Я була впевнена в тому, що я зроблю все по максимуму, тому що ми з моєю вчителькою добре це відрепетирували, і все було добре. Проте, коли я приїхала в інше місто, я стикнулася з іншими людьми. Дехто сприймав просто мене як звичайну дівчинку з міста Славутич, яка просто так, як і вони, приїхала захистити свою роботу і просто показати себе, перевірити себе, можливо. А дехто сприймав мене як справді конкурентку, і це було видно і в їх поведінці до мене, і в ставленні до мене, і навіть просто в розмові, і в поглядах. Ну, результати, я зайняла друге місце на обласному етапі. Звичайно, може, там хотілося, може, і там і перше, але що маємо, то маємо. Я маю друге місце. Я писала роботу з теми енергозберігаючої технології «Будинок майбутнього». Взагалі, мій результат мене дуже порадував. Я розповідала про те, як можна зекономити на прикладі старого будинку української хати, мазанки, і як можна зробити свій будинок сучасним, як, приклад, пасивний будинок. Наскільки актуальна була ця тема і чому ти її обрала? Я обрала цю тему, тому що вона дуже актуальна. Зараз комунальні послуги коштують дуже багато коштів. І взагалі це така тема, на яку можна знайти багато питань і відповісти на них. Тобто це є над чим подумати. До речі, не лише ліцеїсти мають здобутки. Так, зокрема, учень 7 класу першої школи – наймолодший призер республіканського етапу серед славутичан. Чи важко далася перемога, цікавимося в нього. Ми кожен день з Оленою Васильівною робили різні вправи олімпіадного рівня. Вдома тренувалися з батьками. Кожен день якби ходив в школу, ходив вдома, тренувався, і тому зміг досягти такого результату. Твої плани на майбутнє? Чи плануєш ти в подальшому приймати участь у таких конкурсах? Так, планую в 8 класі приймати участь в усіх конкурсах, можливих і по математиці теж, і надалі також 9-10 клас. Друга школа пишається своїм учнем 9 класу Максимом Куликовим, що посів друге місце у всеукраїнському конкурсі дитячої творчості, присвяченої Шевченківським дням. Конкурс, якому брав участь мій учень, це вимоги були дуже серйозні. Це 25 сторінок і не менше наукового тексту, щоб була новизна, актуальність проблеми, яку досліджує учень. Суть по його конкурсі – розкриття минулих часів, які були. І від мене вимагалося донести ту інформацію, яка на даний момент не така вже розповсюджена. Учні нашої школи щороку беруть участь у цьому конкурсі і мають гарні результати. Минулому році у нас було перше місце на обласному етапі конкурсу, в цьому році це друге місце. Попередні роки ми теж мали гарні результати. Зробив таку невелику ремарочку. У мене є дуже багато родичів з Любичем. І мені бабуся у дитинстві розповідала легенди, зв'язані з Антонівськими печерами. І ми вирішили обрати тему «Духовне життя від часів Антонія Печерського до сьогодення». Наскільки була тісною ваша співпраця з учнем? Звичайно, тісною, тому що Максим, учень 9 класу, він ще потребував настанов, підтримки.
з керування певного, тому що це його була перша проба, і тому дуже тісна була співпраця. Як на мою думку, конкуренції такої прям вже великої не було, але було дуже важко, тому що треба розкрити всю тему і треба її було підготовити. Я зайняв друге місце на обласному етапі, і я цим дуже пишаюся, особливо моїм науковим керівником. Успіх у навчанні – це єдине джерело внутрішніх сил учня, що народжує енергію для подолання труднощів і бажання вчитися. Головним є те, що навчально-конкурсна діяльність сприяє розвитку індивідуальної освітньої лінії навчання. Зазначимо, що протягом останніх років розвиток дитячої обдарованості є пріоритетним напрямком міської освітньої моделі. Крім того, розумних дітей підтримує міська влада та держава. Так, учні-призери обласного етапу предметних олімпіад, конкурсів будуть отримувати стипендії від міського голови, а призери республіканського етапу – стипендії голови Київської облдержадміністрації. Їхні перемоги – це результат, який вони зможуть використати і у подальшому своєму житті. Зокрема, під час навчання у вищих навчальних закладах, під час підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. Це дійсно досвід, який їм не завадить у подальшому житті. На олімпіадах найбільше навантаження припадає на інтелектуальні здібності, які потребують миттєвого проявлення. Сучасна школа – це простір, де дитина набуває певних знань, умінь та навичок. Й уможливлює реалізацію себе як особистості. Олімпіади допомагають школярам повірити в себе, наблизитися до більш якісної освіти та зміцнити свій соціальний статус. Цьому передує кропітка, наполеглива щоденна праця учня й учителя. Обдарована дитина – це індивідуальність, і до неї необхідний такий особливий підхід. І тому саме педагоги ліцею, педагоги шкіл міста також плідно працюють у цьому напрямку, і хочеться також їм сказати слова подяки, адже саме базові знання закладаються і у закладах освіти, а потім розвиваються, підтримуються і подалі, зокрема, у Славутицькому ліцеї. На сучасному етапі реформування освіти в країні держава приділяє велику увагу створенню умов успішного навчання та розвитку здібностей обдарованих молодих людей для залучення обдарованої молоді до поглибленого вивчення навчальних предметів, проводяться предметні олімпіади. Я вам хочу сказати про те, що сучасне покоління, воно відрізняється від тих поколінь, які були раніше. А саме тим, що привернути їх увагу, у мене є тільки 7 секунд, а затримати увагу їхню тільки порядка декількох хвилин. І за цей час я повинна поставити питання і проблему так, щоб діти намагалися знайти відповідь на питання, чому це все відбувається. Як цього досягти? Тим паче, що предмети фізико-математичного циклу, вони мають свою специфіку, пов'язану з тим, що коли ми, наприклад, вивчаємо явища, то це не короткочасна подія, а подія в часі. Оскільки ми висуваємо гіпотезу, проводимо експерименти, вимірювання, помиляємося, знову сідаємо за ті ж самі вимірювання, і зачасту цих 10-15 хвилин нам буває замало. Ну і отут, звичайно, на перший погляд приходить, як вийти з цієї ситуації. Ну, зазвичай, в фокусі знаходиться дитина. Як зробити так, щоб не тільки 10 хвилин вона попрацювала, а їй захотілося працювати ще і ще. Тут, я думаю, що це віра вчителя в свого учня. Не дивлячись на деякі невдачі, можливі, на не повністю відкриті якісь там закони чи там розв'язані задачі, треба знайти ізюмінку правильності, ізюмінку раціональних кроків, це підтримати і це розвити далі. Яким чином це зробити? Ну, я думаю, що тут треба розрахувати на три аспекти. Це робота вчителів з дітьми, це робота батьків з дітьми, ну і робота закладу, і матеріально-технічна база.
Скажу про вчителів, да, що результатами якісної роботи це є, я можу сказати, тут в цій аудиторії це є і результати плідної роботи вчителів математики Оксани Аркадіївни Березовської і вчителів фізики Слані Миколаївни Тарабрової, Наталі Олександрівни Бондаренко, ну і мене в тому числі. Це наша тісна співпраця математиків-фізиків, в принципі, дає можливість зробити перші кроки. По-друге, це батьки. Я, працюючи в цьому році, досить вдячна батькам за розуміння, за підтримку своїх дітей, тому що їх заохочення дало гарний поштовх і для того, щоб прийняти участь у самому конкурсі, ну і відповідно підтримати дитину в тому числі. Ну і не можу не сказати про матеріально-технічну базу. Оскільки обладнання кабінету фізики і існування оцієї сучасної лабораторії в нашому ліцеї – це не що інше, як один із аспектів, який зацікавлює дитину. Тобто дає поштовх до нових вимірювань, до відкриттів, які в майбутньому, ну і описуються в манівських роботах, в дослідницьких роботах, які з достоїнством переглядаються і на місці, і в області в тому числі. На майбутнє ми плануємо продуктивно продовжувати роботу, звичайно, в цій лабораторії. Є певні цілі, ну, я не знаю, чи це важливо, чи ні, ділитися вже з ними. Будемо. Є плани, будемо їх реалізовувати. Навчання обдарованих талановитих дітей, їхня підготовка до професійної реалізації в самостійному житті – актуальне питання сьогодення. З огляду на це, основними завданнями сучасної освіти є розвиток інтелектуальних і творчих здібностей, природної обдарованості учнів, формування в них творчого потенціалу, мислення, уміння самореалізуватися. Дуже важливо брати участь у таких конкурсах, тому що вони дозволяють вам набратись досвіду і побачити, якого рівня ще вам би хотілося досягти. На твій погляд, з якого віку слід приймати участь в олімпіадах? Ну, чи вік не обмежений? Я думаю, що не обмежений. Чим раніше, тим краще, тому що більше можливостей показати себе в майбутньому. Конкурсна діяльність також відкриває широкі можливості створення оптимальних умов для виявлення індивідуальних здібностей, знань, умінь, навичок, розвитку вольових, комунікативних якостей особистості. Участь у конкурсній діяльності допомагає реалізувати принципи особистісного зорієнтованого підходу в навчанні та вихованні дітей. Досвід, набутий ними в конкурсах та олімпіадах, безцінний і стане в нагоді в подальшому житті. Отож, вдивіться в ці обличчя. Це інтелектуальна еліта нашої країни. Це потужний двигун на шляху до розвитку нашої держави.